Перший день. Ось і останній серпневий день. Маленькому Петрикові до школи б іти, а він занедужав. Боляче йому від думки, що всі завтра йтимуть уранці до школи, а він лежатиме. Ось і світанок 1 вересня. Ще тільки розвідняється, а Петрик уже не спить. Зійшло сонце, чує Петрик, ідуть діти, лунають веселі голоси. Защеміло серце. Коли це скрипнуло двері, хтось увійшов до кімнати. На дверях учителька Марія Миколаївна. Вона вчитиме його в 1 класі. Усміхнулася вчителька, підійшла до Петрикового ліжка, поклала на ліжко велику-велику квітку. І у Петрика сьогодні 1 вересня. В этом году мой ребенок пошел первый раз в 1 класс. Мне очень хочется, чтобы учеба для нее была такой же доступной, как сказки Сухомлинского.